Перед зустрічю з головною трійцею поціновувачів талантів надзвичайно зосереджений вигляд має ось ця схвильована компанія. У студентів Чернігівського технічного університету думки лише про одне – як би його не провалити свій перший виступ на великій сцені. Такого вже ще не було. Ми, в принципі, не розказували. В принципі. Ми не розповідали. Родственники. Самим близьким. Так, самим близьким родственникам. Похвалитися хоча б якимись досягненнями цей колектив поки що не може. Адже об'єдналися майбутні програмісти, економісти та товарознавці лише 3 місяці тому. З того часу цих 13 студентів щовечора після лекцій можна застати у актовій залі за дуже оригінальним заняттям. Ми з людей робимо різні фігури, різні картинки. Це можна побачити, прочитати, йде якась зв'язь між цим всім, йде сюжет. Порадившись, експериментатори-початківці вирішили ризикнути. І на головній сцені країни нарешті продемонструвати, чим же таким особливим вони займаються після пар. Такого жанру взагалі не було у нас ніколи. Тому мені дуже хочеться, щоб у вас все вийшло сьогодні. Постарайтесь, будь ласка. Дякую большое. Буду за вас болеть. Будь ласка. Здравствуйте. Добрий вечір. Як вас усі? Ого. А що ви показуєте? Так, нас 13. Вас 13 чоловік? Так. А що ви показуєте нам? А ми показуємо театр тіней. Ми ніколи не бачили, до речі, в Україні має талант театр тіней. І спасибі, що нарешті і такий жанр буде представлений. Давайте ми подивимося, а потім поговоримо. Добре. Тому що дуже цікаво, що ви покажете. In the clouds, she begs me to come down, says boy, quit fooling around. I told her I love the view from up here, warm sun and wind in my ear. We'll watch the world from above as it turns to the rhythm of love. We may only have tonight, but till the like a drum, a guitar string to the strum, a beautiful song to be sung. She's got blue eyes deep like the sea that roll back when she's laughing at me. She rises up like the tide the moment her lips meet mine. Ну, ми такого ще не бачили. Класно. Є куди працювати, над чим працювати. Ви можете порадувати наших глядачів. Спасибі, що прийшли. Дякуємо. Да, ребят, хочется искренне вас похвалить. Молодцы. Я очень люблю этот жанр. И приятно, что вы его открыли для нашего проекта. И наши зрители увидят его в вашем именно исполнении. Вы такие первооткрыватели. Это во-первых. А во-вторых, меня действительно удивляет, вашему театру всего 3 месяца? Да.
Активная деятельность. Слаженная команда. И это приятно, это крайне редко тоже случается у нас. Обычно все идет не туда, куда нужно. Вы, по-моему, пришли и туда, куда нужно, и сделали все так, как нужно. Спасибо. Спасибо вам. Отличная идея, все очень ясно, доступно, читабельно. Фигуры хорошие вы придумываете. В принципе, наверное, редкий случай, когда мужики в лосинах занимаются правильным делом. Молодцы. Ты скажешь? Я скажу... Да. Слава? Упускать таких ребят было бы преступлением, да. Спасибо. Ви перші в цьому сезоні, хто займаючись лише 3 місяці тим, чим займаюся, отримав 3 так. Від мене також. Спасибо большое. Ребят, не, на самом деле большая удача, потому что мне почему-то кажется, что вы пройдете следующий тур, потому что театра не было, и это очень интересно. Вы талантливые. Спасибо, спасибо вам огромное за встречу.